Графік погодинних відключень електроенергії почав діяти від сьогодні у Запоріжжі та Запорізькому районі на території підконтрольній Україні. Згідно з розпорядженням компанії «Укренерго», розпочали відключення о 6:30 ранку. Про це Суспільному сказала речниця товариства «Запоріжжя Обленерго» Зорислава Цупренко. Таке рішення ухвалено з метою стабілізації стану єдиної енергосистеми після чергових нічних обстрілів об'єктів енергетики та відновлення обладнання, пошкодженого внаслідок ворожих атак. Погодинні відключення здійснюватимуться у 4 черги. Відключення першої і третьої черг відбуватимуться наступним чином. О 6:30 відключаються споживачі першої черги. Доведена тривалість відключення 4 години із можливою невеличкою затримкою з урахуванням часу, необхідного на переключення та з урахуванням вірогідності повітряної тривоги. По завершенні вищезазначеного періоду часу перша черга споживачів включається, виключається друга черга. У такому ж порядку та з таким самим часовим інтервалом відбувається включення другої черги та відключення третьої. Четверта черга відключень – великі промислові підприємства, які відключатимуться ввечері після 18:00. Наразі допрацьовуються графіки четвертої черги, оскільки певна кількість побутових споживачів заживлена від промислових підприємств. Графіки стабілізації відключень для Запоріжжя Запорізького району опубліковані на сайті «Запоріжжя Обленерго», сказала Зорислава Цупренко. Нагадаємо, вони мали діяти з 31 жовтня, але через масовані обстріли міста та області були застосовані аварійні. Відсьогодні електроенергію вимикатимуть погодинно також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Загалом такі графіки діятимуть у 10 регіонах України.